мені хотілося сказати. Повірте, я дуже готувалася, тому що аудиторія в мене завжди трошечки вікова категорія інша. Насамперед, це мої підлеглі, насамперед, у нас не такі збори, як ми сьогодні в цій залі прекрасно зібралися. У нас завжди це є наради, колегії. Але читаючи, два дні я переглядала цей підручник, хочу вам сказати, я теж була школяром, я теж ходила до школи, я теж навчалася, але в моєму періоді навчання такої нагоди зрозуміти взагалі, що таке податки, що таке, взагалі, які історичні податки були, взагалі, що таке податкова, в нас такої нагоди не було. Починаючи з 1990 року, ми, пройшовши шлях становлення, в грудні місяці реорганізувалися митна служба, податкова служба в єдине міністерство доходів і зборів. Ви, мабуть, дивитеся новини, ви переглядаєте пресу, я думаю, це для вас теж цікаво, ви вже достатньо дорослі люди сьогодні. І місія сьогодні нашого міністерства – це не контроль, це не контрольна робота, як раніше було податковий інспектор, це надання, перш за все, консультаційних та видавничих, мабуть, консультацій для наших платників податків. Я впевнена, що в цій залі сьогодні присутні майбутні керівники підприємств, великих відомств, і впевнена, що, можливо, частина з вас захоче навчатися в спеціальних вузах і отримати професію економіста для роботи в нашому міністерстві.